Привіт усім! Я відчуваю, що ви готові продовжити наш тур до України. І це взаємно. Сьогодні прямуємо на південь. Ви бували колись на лимані? Напевне ж, усі, хто відпочивав на Одещині, бачили невеличкі, спокійні, солонуваті водойми. А як вам ідея відвідати цілий парк лиманів? Ні, навіть не так. Найбільший лиманний парк України. Це Тузлівські лимани. Майже 30 гектарів дикої Бесарабії. Степи, коси, солоні озера. Перші відчуття тут – якась суміш розгубленості і водночас свободи від шуму цивілізації. Уся ця краса живе в Татарбунарському районі Одещини. Орієнтир – село Лиман. Як точно виглядали Тузлівські лимани у давнину – невідомо. Але те, що вони вже значилися на давньогрецьких мапах – це факт. Вони були такими собі зручними гаванями. За турків і Російської імперії використовувалися для рибного промислу і частково для видобутку харчової солі. Різнокольорові і строкаті водорості озер створюють просто космічний малюнок. Я певна, пейзажі вас захоплять. Але це ще не все. Знаєте, що мене особисто вабило у цю дику експедицію? Це безкраї просторі пляжі. Парк межує із відкритим морем, і берегова лінія тут тягнеться, увага, на 50 кілометрів. Національний парк Тузлівські лимани всього у сотні кілометрів від Одеси. Територію охороняють екологи, але п'ята його частина доступна туристам. За символічну плату місцеві навіть організують доставку катером до найкрасивіших місць і запропонують нічліг. Але моя вам порада – беріть намет. Ця романтика варта того. Де перекусити і як знайти найкрасивіші місця для відпочинку? На ці запитання є відповідь. Набирайте Тузлівські лимани на порталі «Зручно Тревел» і організуйте свій незабутній дикий відпочинок. Відмінного вікенду! І пам'ятайте, наш Tour de Ukraine триває. За тиждень продовжимо мандрівку. Па!